42 депутати з 56 підтримали програму соціально-економічного та культурного розвитку області на цей рік. Одна з найбільших фракцій в обласній раді, яка проголосувала за це рішення – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В них 13 мандатів. Це базовий фактично документ, який є планом дій обласної адміністрації, і це саме ті питання, по яких їм доведеться в кінці цього року звітувати, тому що по програмі ми зможемо запитати, наскільки ефективно вони використовували кошти обласного бюджету і що буде реалізовано з визначених пріоритетів. Тому ми за програму соціально-економічного розвитку голосували. Голова найменшої фракції «Довіра», в якої є 6 мандатів, Ігор Гайдук каже, його політсила також підтримала це рішення. Я підтримував, наша фракція підтримувала дане рішення, тому що це головні напрямки розвитку нашої області. Не голосували за програму соціально-економічного та культурного розвитку 6 депутатів від партії «За майбутнє» та 2 від партії «Батьківщина». 3 депутатів від фракції «Європейська солідарність» із 14 присутніх не підтримали програму соціально-економічного розвитку. І ще 3 утрималися. Серед тих, хто не голосував, Степан Барна. Для мене принципово побачити кілька критерій. Перше – це динаміка росту заробітної плати в розрізі Тернопільської області. Друге – це кількість створених робочих місць. Третє – яка ситуація у нас з легалізацією бізнесу? Яка система підтримки бізнесу з боку держави і влади, і місцевого самоврядування? За словами авторки програми Галини Воляник, цей документ складається з 57 програм. Модернізація закладів, забезпечення будівництва амбулаторії, реконструкція амбулаторії, забезпечення медичним обладнанням, кадрами, теж модернізація закладів медичних вторинного, третинного рівня. Кандидат економічних наук Володимир Валігура програму соціально-економічного розвитку коментує так. Найбільш суттєвий недолік цієї програми, я вважаю, що вона не має фінансового підкріплення. І стверджувати, що той чи інший крок, який записаний в програмі, буде вирішений, ми на сьогоднішній день не можемо, тому що ми не знаємо, чи будуть фінансові ресурси під це, чи не будуть. На понад 300 мільйонів гривень внесли зміни до бюджету області на цей рік під час сесії обласної ради. Це депутати зробили одноголосно, каже Михайло Головко. За його словами, зокрема, планують виділити кошти на облаштування Тернопільського аеропорту. Ми заклали 4,5 мільйона на проектно-кошторисну документацію відновлення нашої полоси і аеропорту, так? І ми заклали так само кошти на викуп землі, на тих самих паїв, які стосуються біля аеропорта, щоб ми могли розширювати полосу. Так само покрили там борги по заробітній платі. Тому це порядка 7 мільйонів, вся ця загальна сума. Більше 10 політичних звернень також ухвалили депутати. Голови всіх фракцій обласної ради повідомили, що їхні однопартійці підтримували ці звернення. Зокрема, звільнити політичних в'язнів Сергія Стерненка, Ігоря Гуменюка, Андрія Антоненка. Звернення направили до президента України, Верховної Ради, Вищої Ради правосуддя та Офісу Генерального прокурора. Також у зверненні йдеться про те, щоб звільнити з посади суддю Приморського районного суду Одеси Віктора Попревича та генеральну прокурорку Ірину Венедіктову. Це звернення ініціювали депутати від «Свободи». Окрім Сергія Стерненка, є ще дуже багато політв'язнів, зокрема і Олег Приходько, свободівець, голова Кримської організації, захисники Конституції, Андрій Антоненко. Тобто ми бачили в їхньому кримінальному процесі абсолютно безпідставні видумані, не знаю, з неба, з пальця речі. Тому ми таким рішенням вирішили показати свій рівень відношення до генерального прокурора. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик прокоментував ці звернення так. Звернення щодо активістів – це звернення до дещо незалежної гілки влади, до судової гілки влади, так, оскільки ці рішення можуть бути оскаржені в апеляційній інстанції. Так, і, ну, в принципі, органи місцевого самоврядування не мають жодного впливу на судову гілку влади. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.